Давайте також до державного історико-культурного заповідника Меджибіж. Як, чим він зараз живе в період війни? Чи відбуваються там якісь екскурсії? Що нового, можливо? Тому що до 24 лютого ви приходили, розповідали про те, що у вас були започатковані аудіоекскурсії, відповідно. Чи є зараз якісь новинки і чим взагалі живе? 24 лютого, початок повномасштабної російської агресії, він змінив життя у всіх сферах діяльності, в тому числі і в музейно-заповідній сфері. Ви знаєте, що відбувається із містами Київщини, Харківщини, загалом Сходу України. Там є багато музейних закладів і, знову ж таки, якісь з них змогли провести евакуацію, якісь ні. Це дуже серйозне питання, яке, ну, просто, скажімо так, державної, національної і, можна сказати, світової ваги, тому що йдеться про культурну спадщину. Питання непросте. Певною мірою ми, скажімо так, надали посильну допомогу тим, чим могли. Що стосується самих тих процесів, це ми вже будемо говорити вже на рівні, що називається, це буде, тут будуть спікерами представники, можливо, Міністерства культури, і це вже буде після перемоги. От. Те, ну, але це особлива сфера життя, особлива сфера діяльності. Після певної зупинки, власне кажучи, музейно-заповідної роботи, ми разом із всіма закладами культури, загалом із всіма колективами, включилися у допомогу територіальній обороні, переселенцям, зборі гуманітарної допомоги, виготовленні певного тактичного інвентаря. От. Тобто цим колектив був зайнятий досить тривалий час. Мешкали у нас транзитом і переселенці, які в такій першій великій хвилі рухалися до заходу України, рухалися за кордон. Ну, але, знову ж таки, поступово, як і скрізь у всій країні, життя починало відновлюватися. Ми вже із квітня почали, ну, оскільки заповідникам це не заборонялося, ми почали прийом відвідувачів, адже заповідник не музей. У нас насамперед є фортеця, є замок, є... він сам по собі є таким експонатом, який нікуди не вивезеш, який нікуди не забереш. Ну, власне кажучи, можливо, його тому складніше оберігати. Звичайно, зупинилася реставрація. То є велика проблема, і ми розуміємо, що це дуже надовго, тому що після закінчення війни, а вже і зараз, тому що звільняються наші міста, наші села, людей треба десь приймати, треба величезний комплекс питань. І реставрація пам'яток, вона відходить на другий план. Це прикро. Я кажу так, що це ще один гріх москалів, які почали цю всю, ще починаючи з тих років, цю всю безглузду і, ну, просто не знаю, як це все назвати, слів культурних просто бракує. Це ще один їхній гріх і не найбільший. Скажімо так. Реставрація зупинилася. Але, знову ж таки, ми підтримуємо те, що зроблено. Ми відновили поступово повноцінну екскурсійну роботу. Зараз до нас приїздить досить багато людей. Вони приїздять самостійно. Чи можна сказати, що людей побільшало? Групами. Ні, ні, не побільшало. Не побільшало. Все ж таки це військовий час відчувається. Все-таки людей менше. Але що важливо, що на початку такої екскурсійної роботи ми розгорнули таку програму «Музейний десант». Ми спільно з волонтерськими організаціями, спільно з госпіталем для
ветеранів війни, так, з іншими медичними установами. Ми привозили до себе на екскурсійні, на такі екскурсійно-концертні програми наших бійців, які є на реабілітації, які одужують. Спільно із обласним театром «Ляльок» акція «Арт-терапія». Подібні програми для переселенців вимушених і їхніх дітей. От. Тобто це, по суті, дало такий потужний старт і промоцію тому, щоб люди далі поїхали до нас. Звичайно, не зупинена наша наукова робота. Насамперед, робота археологічна. Звичайно, розкопки проводяться. Так, розкопки проводяться. Цього літа ми провели дві практики студентських. Вони були менш чисельними, аніж раніше, але дві практики. Це студенти Східноукраїнського університету, який раніше базувався у Сєвєродонецьку, зараз переведений до нас, до центральної частини України. І студенти Києво-Могилянської академії, вони у нас проходили археологічну практику. Працюють у нас і волонтери, теж працюють на розкопках. От. Тобто, сезон, і причому сезон ще продовжується, він у нас, скажімо так, може тривати взагалі цілий рік. Вчора, до речі, відзначили разом із археологами всієї країни, відзначили День археолога, відзначили його звитяжною працею на розкопі. Тобто, все на робочому місці. Все на робочому місці. Дослідження архівні продовжуються, теж ведуться. Зокрема, минулого тижня ми дізналися, ну, фактично це одне з імен, але ім'я того архітектора, керівника робіт із розбудови Меджибіської фортеці, який робив ці роботи при Миколаї Синявському, коронному гетьманові, який, власне, ну, в 1540 році він, власне, купив Меджибіжу повну свою власність і почав його розбудовувати. Дізналися конкретно, напевне, ім'я цієї людини. Це виявилося ім'я несподіване. Це не те, яке, які, не одне з тих імен, які завжди у нас десь там ходили у публікаціях наших колег. Є багато знахідок, багато таких несподіванок, ну, не тільки у ґрунті, але і в науковій роботі. Виставкова робота. Зараз починаючи із Дня Української Державності, з 27 липня по 24 серпня, по День Незалежності, але ще й трошки далі, ми проводимо місяць історії Української Державності. Виставки, які постійно у нас проводяться, доповнюють одна одну, додаються. Найбільша, найважливіша, не за числом, а за своїм значенням, це виставка печаток. Матриця державності. Від найдавніших князівських печаток, які знайдені у нас у Меджибіському замку, до, увага, печатки Української Центральної Ради, печатка велика печатка Української держави Павла Скоропадського і велика печатка Української Народної Республіки, їхні оригінали, із приватного музею Шереметьєвих, місто Київ, вони зараз демонструються у Меджибіському замку. І це буде тривати, скажімо так, принаймні до Дня Незалежності, можливо, це буде і довше. От якщо говорити про сам День Незалежності, готуєте щось до 24 серпня? Ну, ситуація в тому, що в умовах воєнного стану провести масові заходи якісь, ну, це неможливо, але ми готуємо нову виставку, яка доповнить ті, які у нас зараз є, а погодьтеся, що виставка цих печаток – це серйозна подія. І, зокрема, до речі, саме оці три у складі, ну, набагато більшої колекції у 2019 році демонструвалися у Нью-Йорку. Цю виставку організувала, проведення цієї виставки за океаном організувала українська діаспора. Можливості їх побачити тут на Хмельниччині – це унікальна можливість. От. Ну, а крім того, ми до Дня Незалежності ще відкриємо нову виставку, яка теж буде саме оригінальною, це будуть унікальні речі, і анонсуємо її дещо пізніше.